На виставу Львівського театру глядачі почали збиратися за півгодини. Це одна з кількох подій, які запланували відвідати Владислава. Мене заінтересувала більше обложка, тому що там була зображена кукла, і я думаю, це доволі цікаво. Видно, що Маріуполь розвивається, приїжджають якісь нові проєкти, відкриваються якісь нові фестивалі. І от смотрю, що в дальнейшому буде музикальне щось, зараз театральне, і це здорово. Було 10 перстанів золотих, і татові зуби були золоті. «Осінь на Плутоні» – це дослідження власної пам'яті та старості, запевняють митці. Історії реальних мешканців Львівського геріатричного пансіонату лунають зі сцени їхніми ж голосами. Тут, наприклад, просто каркас без динаміка, динамік всієї ляльки знаходиться в цьому ведмедику. Перш ніж зіграти роль, Данило побачив виставу як глядач та залишився під сильним враженням. Проте, коли потрапив на сцену, емоції були інші. Мене страшно боліла рука. Ось ця, якою я керую цією головою. Все бере на себе лялька, і моя задача як актора – відтворити її голос, емоції, якісь жести. Тобто тут, по ідеї, актор – це лялька. Режисер Сашко Брама познайомився зі старенькими, коли працював волонтером. Та згодом робота переросла у мистецький проєкт. Протягом року ходили до них двічі на тиждень, записували їх історії. Ну, ми багато чого там робили. Це був такий дуже глибоке занурення в тему старості. Образ, якісь там особливості зовнішності, вони були передані в ляльках. Нині фестиваль iStage дійшов до екватору. За словами організаторів, найбільша концентрація мистецьких проєктів запланована на вихідні. В суботу лише буде три проекти, три локації одночасно. Це велике, мала сцена і двір. Я нагадаю, це унікальна постановка, яка адаптована буде саме під двір Центру сучасного мистецтва «Готель Континенталь». Тому можна з своїх домівок, з будь-якого гаджету, інтернет подивитися трансляції на Open Театру і на офіційному сайті фестивалю. Для тих, хто зареєструвався заздалегідь, усі події безкоштовні. Однак потрапити на фестиваль також можна у порядку живої черги, якщо залишаться місця. Максим Чумак, Віктор Зубенко, Володимир Безоблюков. Інформаційна програма «Дзеркало».